мов ріка, тече від джерела, голубить берег хвилею вона. Вітаю всіх вас, дорогі брати, сестри, гості. Хто перший раз? Є у нас перший раз? Скануємо? Нема. Нема. К сожалению, нема. Это о чем говорить, что мы не приглашаем. Сегодня как раз буду говорить об этом. А мне вспоминався другое. Кажу, что так мало? Покажи, Таня, там багато пустое место. Пустых мест. Але святое место пустое не бывает, запомните. Значить, багато не вистачає людей. Думаю, де вони? А ответ був такий, бо дощ був, що йде дощ. Ага, ось дощ, ну посмотри. А я спомню, знаєте що? Я спомню, що однажды один парень влюбився в дівчину. Ну так любили, ну так, ночью, днем. І пише письмо їй, десь на 7 страниць. Хто був влюблений? Є такий, скажи нас. За всіх не треба відповідати. Хто там може взагалі не любив і ще не любив? Да, а хто? Да, не знаю. Ну ладно. Добре, що ви любили, знаєте, що таке любов. І от влюблені, а ваші влюблені написали вам письма з 7 страниць? Писали. Володя маше головою, треба спитати дружини. Га? Скільки страниць писали? Ладно. А ставимо до потім.
Цей хлопець пише письмо. Дорогая моя, родная, там... Я не знаю, які слова пишне козина, як що ти писав? Любимая, там безконечная, безмовная, чи я... я не знаю ще яка. Я тебе люблю, я звезди з неба достану, там те, там. Я не знаю, пішком пройду туди, пішком туди, сюди. Ну, коротше, цілі я тебе куплю, то я буду то. Семі сторони написав і в кінці пише. Дорогая, ми завтра обов'язково зустрінемося, якщо дождя не буде. І треба було сім сторін написати, що ти любиш, от так любиш, от якщо дощ, от ти смотри, а? Не повезло. От некоторим нашим не повезло, дощ. Але я вірю, все одно некоторі по старій привичці опоздавши прийдуть. Песня така була, якщо в дощ такий ждати ти будеш, значить любиш ти, значить любиш. О, бачите, чоловік все про це знає, то пройшов цей путь. Сам в курсі. То є добре, ладно. Ми всіх звали, але не всі прийшли. А тепер я хочу в зв'язку з тим, що не всі приходять, прочитати де що. Значить, Матвія читає 22 голові, з 22 голови спочатку. Слухаємо уважно. Ісус, продовжує говорити їм притчами, сказав, царство небесне. Все внимательно слухайте. Іноді люди, дивіться, іноді люди що роблять? Чоловік помер, царство йому небесне. Ну, царство небесне – це не просто річ, що віддав нас, забери долг, или как, или, я не знаю що, перекладай туди. Или... Царство небесне треба мати в себе. Якщо він нема, хоч ти кажи, не кажи, не зайде, не войде. І навіть увидіти це мало. Тут Яна, я хочу прочитати одне місце, раз вже про Царство Небесне говорив. Тут є такі хороші слова сказано Господом про Царство Боже. Никодим, це один із начальників, такий не фарисея, короче, немаловажна людина, приходить до Ісуса. І каже, що, ну, каже, що ми такого ще, ну, раби, ми знаємо, що ти учитель, свідчат Бога, таке чудес, який ти твориш, ніхто не може творити, якщо не буде з ним Бог. Тобто він почне говорити, Ісус що каже? Каже, істина, істина, говорю тебе, якщо хто не родиться свіше, не може увидеть Царство Боже. Людина, якщо не родиться свіше, він не увидеть Царство Боже. І далі каже, Никодим говорит, как может человек родиться, будучи стар? Неужели может он опять зайти в утробу матери и снова родиться? Иисус скажет, нет. Истинно, истинно говорит, если кто не родится от воды и духа, не может войти в Царство Божие. Знаете, увидеть одно, а войти другое. Да? Можно, вот я покажу груши. У кого есть груши? Нема ли? Нема. Ну, хорошие такое вкусные. Малину. Например. Хто вірить, що буде малина зараз? Є же віручі. Не вірять? Ну, троє вірять, ладно. Троє вірять, бо вони не вірять, вони знають. Вони причетні. І, значить, якщо тут малина, всі ми побачимо малину. А хто знає смак, той, який вкусить. Ну, така красива малина. Ти що красива? Що замуж віддаєшся, що красива? Малину треба їсти, употребити. Так само Царство Боже треба мати внутрі себе. Войти туди треба, увидіти це добре. Ми можемо бачити десь там щось. Ну, а то президента бачили. Ну і що? А ти знаєш його близько, знаєш, здоровишся, нічого не знаєш. Я бачив здалека. Поэтому бажано увидіти. Ти, ладно, я бачу, вже буду говорити другою темою, ладно. Иисус скажет, Царство Небесно, дивіться, разъясняет, подобно человеку, царю, который сделал брачный пир для сына своего и послал рабов своих, званных на брачный пир, и не хотели прийти. Опять послал других рабов, сказал, скажите званым, вот я приготовил обед мой, тельцы мои, и что откормлено, заколото, и все готово. Приходите на брачный пир. И они, пренебрегавши то, пошли к
хто на полі своє, хто на торговлю свою. Прочі же схватили рабов його, оскорбили і убили. Услышав о чем цар разгневался и послал войска свои истребить убийц он их и сжег в города их. Тогда говорит им, говорит он рабам своим, брачный пир готов, а званы не были достойны. Итак, войдите, войдите на распутье и всех, кого найдете, зовите на брачный пир. И рабите, видя на дороге, собрали всех, кто только нашли от злых и добрых, и брачный пир наполнен возлежающим. Царь, войдя посмотреть возлежащего, увидел там человека, одетого не в брачную одежду. И говорит ему, друг, как ты вошел сюда не в брачной одежде? Он же молчал. Тогда сказал царь слугам своим, слушайте, завязав ему руки и ноги, возьмите его и бросьте в тьму внешнюю. Там будет плач и скрежет зубов, ибо много званых, а мало избранных. Сегодня три мои проповеди. Много званых, мало избранных. Я уже два дня не могу проповедовать. Два раза. Нет. Вот первый раз я не мог, я другую тему проповедовать готовить тоже не получилось, бо гости у нас сегодня, слава Богу, нема. Не, слава Богу, гости нема, не можно сказать. Слава Богу, что гости всегда будут, все будут. Але есть возможность поделиться, бо так, такой возможности. Мы понимаем, что мова тут. Во-первых, большое привлечение, когда тебя приглашают. Да? Сколько людей обижаются, когда, вот, допустим, например, у Долженкова Таня, Валя, допустим, скоро замуж выходит, и брата сама не пригласили на свадьбу. И начинается обида, ты давишься пастору, другу, брату, свату, даже свадьбу не пригласили. И сама начинает, но это ходит туда-сюда. Неприятно, не пригласи, слухай, скажи, ну пригласи, я мог бы я и отказать. Ну, так что намотай на ус. Я всякий так сразу. Понял, это я заранее подготовлю ей, чтобы она не какие-то. Да, обиды сразу, не приглашили, не приглашаются. Знаете, сколько людей в семье не общаются, не дружат, ни тогда не разговаривают, потому что не пригласили. Сейчас иногда я даже того близкого вылетит с головой, допустим, да, бывают такие, что ты не хотел, ну просто, ну, думаю. А бывает, что даже у меня был один випадок, мой хороший друг меня пригласил на свадьбу. Пригласили на свадьбу, мы с женой готовы, купили подарки, все готовы, ждем, ждем. Мы думали, свадьбу на неделю. Оказывается, свадьба в субботу была. А я звоню, говорю, ну что там, брат, бачу, он без настроя, говорит там. Я говорю, что ты там, что там, готовитесь, наверное, поте лица. Та уже, говорю, закончили, в смысле, як? Ну, брат, ну что ты не имеешь, дали до последнего, твое место свободное было. Говорю, подожди, да. Все, поезд ушел. Поезд ушел. Надо вовремя реагировать на приглашение. Сегодня неделя, назначили мы собрание на 2 часа. Ну что? А что, дождь будет стоять, ждал? Дождь стоит, ждет, что ты не падаешь? Хай хлопцы приходят, хай бабушки, дедушки, сестры приходят, потом я упаду. Да нет, дождь, он должен прийти любой днем и ночью, я не знаю, зимой, летом. Коли ему захочеться, Бог дає дощ, і слава Богу, треба вернутися до царя. Ми тут розуміємо, що цар, зелений пир, це все притча, це притча, це в переносному смислі, це все говориться. Це наш Отець Небесний, родив пир, свадьбу. І написано, відправив свого сина, Ісуса Христа, в мир, щоб люди, віруючи в нього, мали життя, пригласив на це Царство Небесное. И в итоге что получилось? Невеста это церковь. И взяли, убили этого сына. Написано, что царь разгневался, а пир это Царство Небесное. Вот приглашают, Господь дает нам шанс. А люди не всегда находят это. И Писание нас учит, что Иисус так само избирал себе людей, учеников избирал. Когда настал день, призвал учеников своих, и написано, избрал из них 12. То есть там было багато учнів. В другом месте написано, у него было 70 учнів. А на разі в начале он избирал 12. Вот там были
Вот Климука и брал, Женю, Олега, Володю. Вот. Они все избраны Божьи. Бог их коснулся сердца. Переходим на другую сторону. Володя, Вадим, Тарас, вот, Сано. Избирал своих. Они не нехтовали, они казали, но. Нет, они приняли. Потому что они бачили, что Иисус их избирает, это величезное. А там притча написано, что люди, они отказались от приглашения. Еще в другом месте, знаете, там написано, что кто-то землю купил, кто-то женился, кто-то там вали купил, там и подобное. А на этом притче говорят, что они разгневались и взяли, убили всех посланников Божьих. Я хочу сказать, что, друзья, Бог дает нам, каждому из нас, прекрасную возможность, нагоду в этой жизни пробить правильный выбор. Потому что мы не знаем, как дальше наша судьба. Иногда нам кажется, это все вечно будет. Да, продолжится. Нет. Иногда с нами проявляются вещи, которые мы думали, это с другими только не знаем. Але приходит и с нами трапляется. Мы не ожидаем. Это неожиданно. Але нам треба бодрствовать. И теперь дивиться, вот этот царь пригласил, да, я говорю, это преобразно кажущий, этот царь пригласил людей, проходите сюда. Этот царь пригласил на пир, пригласил, он дал пригласительный каждому, наверное, звонил или сообщил, он ладномовно кажу. Але ці люди, знаєте, не хто вони хто. А сьогодні, це я кажу преобрази, сьогодні царство Боже, царство, цар наш небесний, сам предлагає, сам сьогодні зове нам, як ми реагуємо на цей зов. Дивіться, якщо б, я скажу так, якщо б, допустим, якийсь мер города, ладно, нас пригласить, позвонить Климук, Сергій, як там, Іванович, Чер. Иванович, я тебе приглашаю в этот самый, да? Климук Сергей все оставит, так, бебеште, у меня приглашение. Мэр пригласил меня особисто. Ну, слушай, Климук, надо там... Бебеште. Я не могу. У меня есть дело. У меня есть дело, надо идти до этого человека, потому что он меня пригласил. Ты что, каждый день мэр приглашает, что? И мы будем... Даже, слушай, у тебя же свадьба намечается, отменять, мне мэр приглашает. То есть мы, если это высокий человек, и наше благополучие зависит от этой встречи, все, мы отменяем все, потому что мэр приглашает. Это можно, а если президент, то вообще неделю назад вообще все отменяем. Готовимся. Ладно, а царь Божий, царство небесного, Бог сам нас приглашает. Как мы реагируем? Бог хочет, чтобы мы отямились, остановились, обратились. Какая наша реакция? Знаете, люди придумают что за угодно. Люди придумают что за угодно. А вот только отмовитесь, спрашивается, слушай, что важнее, царство небесное? Или этот светский царь, или кто? Як ми реагируємо на це світ? Яка наша реакція? Я думаю, що кожного із нас є прекрасна нагода задуматися над цим. Коли цей чоловік з'явився в непраздничному одязі, я думаю, що коли цар пригласив, люди там переодзівалися і торжественно, тому що, ви ж пам'ятаєте, яких людей пригласили? Хромих, сліпих, калік, там всякого роду, так? І ці люди, вони... Уявляете, в каком одежде были. Их все переодели. Ну кто-то умудрился. И пусть проскочит. Такой разумный Бог. А царь ему говорит. Смотрите, царь дуже вежливый. Друг. Ну бачишь, что ни митый, ни бритый, не понял. И у меня должны быть все чистые, аккуратные. А как ты тут заявился? Как ты вошел сюда? Не брашь ни одежды. Он же молчал. Я хочу сказать, друзья, чтобы мы знали, тут, опять же говорю, это в переносном смысле. Бог иногда нас питает, нам говорит Бог.
Допустим, людина должна що робити? Покаяться. Просто покаяться. От нього тільки є один шанс. Покаяться. Просить Бога прощення. Бог питає, що? Он мовчав. Ну чого ти мовчиш? У тебе є шанс. Ти приглашений, ну не приглашений, ти вже оказався тут в цьому пірі, але він тобі дає шанс, можливо, щоб ти переоділся. Чого ти? А він каже, мовчав, мовчав. Нічого не говорить. Тоді говорить, зв'яжіть йому руки, ноги, візьміть його і бросьте в одну внешню, там буде плач і скрежет зубов. Кожному із нас, друзі, Бог дає шанс. Ми сьогодні призвані, да, приглашені. Бог сам буде ізбирати нас, тому що написано, не ви мене ізбрали, я вас ізбрали і поставили, а кого ізбирає Бог? З вами. Нас з вами. Я так само однажды случайно, не случайно, просто пригласили собрання, слухав Слово Боже, для мене теж було інтересно, багато чого хотіли знати, а чому так, а як так, тому що я був вихований по-другому, а тут раптом вдруг. Вдруг Бог відкриває мене, от писання, пожалуйста, сравняй, подивись, роби собі висновку. І кожну людину Господь дає право, шанс ісправляти своє состояние. Одежди, от ці грязні, страшні, ужасні, греховні, поміняти на чистий, новий Божий Господній. І тоді Бог буде благословляти, друзі. Тому що звані всі люди планети Земля, тому що написано в писанні, каже, Бог призывает всех людей, приходите ко мне, все концы земли и будьте спасены. То есть Бог дает право для каждой людины прийти до Господа, обратиться к Нему. А Він сам буде избирать. Але шанс великий, когда я пришел перед лицем Божьим, я слушал этот зов, голос, я пришел, а Бог Духом Святым касается моего сердца, мне уже не хочется уже жить той еще жизнью, которой я жил. Не надо никаких подвигов совершить, просто ты живешь уже с надеждой, радостно и без страха. Что будет? Потому что ты знаешь, что будет. Я верю, что буду, я вечно с Господом, я верю, что Он будет со мною раз и назавжди. Все, вот то, что я верю. Апостол Петр каже своим людям, каже, новий род избранный. То есть избранный род, вот мы и Бог избирает вот того, одного, другого, пятого, десятого, и этот род избранный, царственное священство, народ святый, люди взятые в удел, дабы возвышать совершенство, призвавшие нас чудный свой свет, истинный чудный свой свет. Я хочу сказать, друзья, что важно быть приглашенным, важно быть слухати от этот зов Господній, не нехтувати, не видумувати, що завгодно, дощ, сніг там і там подобно. Навіть во время війни, там, на сході, віруючі люди все одно ще більше стали. Навіть більше, якщо раніше там 50-60 чоловік, там 700-800 людей, всі люди, тому що обстоятельства їх загнали туди. Обстоятельства їх заставляли. Они начали, их надежда, все пропало, что там они еще разраховывали, они поняли, что все, надо присутствие Божие. И есть не одно свидетельство, когда бомбили вокруг, а дом молитвы исцелилось. Ну, ничего не коснулся, потому что там люди были, Бог сбил их. Потом разъехали люди по всему, ну это такое. Будьте избранным Божьим, это привилей. Величезный привилей, который Господь дает каждому, не дивичи на нашу национальность, на наше имение, на наше внешнее, внутреннее, все ни на что не дивится. Він дивится сердце людини, дает шанс, возможность, чтобы людина была избрана Божьей. Званих багато, а избранных мало. Апостол Павел каже, кто будет обвинять избранных Божьих? Бог оправдывает их. Кто будет обвинять? Никто не может обвинять. Потому что Бог их будет оправдывать. Потому что они оставили все и отдались Богу. Я вчера чув, наш один брат, армянин, проповедовал в Армении. Я его вчера встретил, принимал, ну и уехал. Вчера, позавчера. Позавчера встретил, вчера он рано утром уехал. И я слышал один его проповедь, брат Гамлет. Про тебе мовити.
Петровська. Він хорошо там сказав, в одному церкві проповідував, каже, я кажу моїм дітям, я вас люблю, мою жену, я вас люблю. Йому більше. Я його більше люблю. Тому що його, он є любов. Я їх учу, ви мене можете любити. Ви повинні любити, але його більше. Набагато більше. Тому що коли Божа любов в нас, повірте, ми ніколи не залишимо свою батька, матір, брата, сестру. Ніколи. А сьогодні що робиться? Батьки одиноко вмирають. Нікого нет, близькі, радості нет, нікого. І стається вопрос, слухай, я же тебе родин, ла, я же тебе вихован, я тебе все. Ну почему мама, папа, там, брат, сестра, я не знаю, хто там, вони хочуть, да, вони, але якщо б любов Божа була б в наших серцях, наші батьки ніколи не були одинокі. Якщо б любов Божа, є обставини, звичайно, різні обставини є, ситуації всякі є. Але ціле, коли ми бачимо це все, ми повинні зрозуміти, Божа любов більше, друзі. Апостол Павло каже, посмотрите, браття, хто із вас, хто ви призваний? Немногі із вас мудрі по плоті, немного сильних, немного благородних, но Бог ізбрав не мудрого мира, щоб посрамити мудрих, і немощная мера избрал Бог, чтобы посрамить сильные. И незначная мера уничижения, ничто не значащее избрал Бог, чтобы упразднить значащее, для того, чтобы никакой оплот не хвалился перед Богом. Человеку свойственно, да, это я такой, это я, это забыл, что это Бог тебе дает право, Бог тебе дает мудрости, Бог тебе дает знания, Бог тебе дает все, Бог тебе устраивает, чтобы не было с тобой что-то плохое, чем с другими. Поэтому, друзья, будем ценить. Будем ценить и цей зов Господний, що Господь кличе нас, призывает нас до покаяния, войти в Царство Божие, не отталкивати, а навпаки принимати. Чтобы потом у нас не было той трагедии, как цей негідним гостем, который пришел в небрачной одежде. Свяжите ему руки, ноги, возьмите его и бросьте на тьму внешнюю, где там будет плач и скрежет зубов. Зараз помолимся Богові, поблагодарим Господа, дякуючи, що ми є звані, не звані, а ми прийшли, ми перед лицем Господнім, а Бог збирає нас. Бог дає шанс, право, можливості, хто відгукнеться, зов Господній буде спасений. Давайте помолимся Богу, подякуємо. Творець небезземлі, ми тебе сердечно благодарим, Боже. Ми дякуємо тебе, Господь, що ти вчора, сьогодні, навіки той самий Боже. Я благодарю за твоє присутствие на цьому місці. Благодарю тебе за друзей моїх, Господи, які чули зов твій, Боже. Які почули, Господи, прийшли перед цим твоїм, Господи. Ти бачиш кожного, Господь. Але ти також бачиш цих, які, Господь, не прийшли, бо дощо, Боже. Ти знаєш, Господи, Боже, милосердний, я коснуться їхнє серце, дати їм розуміння, Боже, поможи, благослови, орни, беремо те, це все ми просимо, во ім'я Ісуса Христа, благослови наше служення і будь з нами, наш вечний Бог, Отець, Син і Дух Святой. Амінь. Так, співаємо псалом. Як до струменя моря, так душа моя, Боже, ближ до тебе мій, Боже, все летить та летить, ближ до тебе
прошу сісти. Я хочу напоминати, я питав, хто вірить, що буде малина, троє вірили. Тепер все будете вже не вірити, знати, тому що малина є. Сьогодні у нас в гостях, друзі, я хочу вас познакомити, брат Сергій Шрамович, глава сім'ї, із Новореченця. Є тут Новореченця? Хто там? Один був там, на той стороні. Так, на ювілейній. Брат Сергій Шрамович, дружина, сестра Марія Шрамович. Стендап, будь ласка, вставай, пожалуйста, хай тебе побачать. Хто нас кормить малиною? Собирають, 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 і кінця нема. Дочка Тоня. Тонечка. І Віталій. Молодой проповідник сьогодні буде поділитися словом Божим. Ти готов? Держись. Оце наші друзі, у брата Сергія, сестри Марії, мають 10 дітей. 10 дітей. І прийомних там є, нема? Прийомних дітей. Пока будьте свої, ваші, добре. Я дякую Богу, що Господь розполагає їхнє серце, друзі, вже несколько років підряд, вони нас благословляють малини. І, чесно говоря, я тоді, коли приїхав забрати малину, я думаю, вони просто збирають, вони нанімають людей, збирають і роздають нам, а там платять. Я так довідав, мені так стидно стало, говорю, сестра Марія. І я дякую Бога за Оксану, да, вот, Редоус, Ольгу Саражинську, Таню Долженкову та Мара Степановна. Вот эти четверо зі мною, ми поїхали вчора, збирали малини для вас. І молодці, Татьяна, Тамара Степановна вообще два ведра збирала. Думаю, как? Я її буду регулярно брати. У нього є, да, молодець. І Оксана, все, і страдання, все вони збирали. Оля теж там підключилась повним ходом, її зупинили її. Я вам скажу, друзі, дійсно, в кінці собрання буде об'явлено, хто має бажання піти, поработати, потрудитися і для себе, і для Божого діла. Ви готові, після собрання брат розкаже, або сестра розкаже, як це робити, і ми продовжимо. Хорошо, зараз ми продовжуємо служіння, наші друзі будуть співати. Ви можете співати стільки зможете. У нас нема межі. Межі нема. О, молодець. Межі немає. Ви вже можете співати, вже починаєте співати, потім далі побачимо. Давайте. Тому я бачу, як ви співаєте, і далі приходьте. Проходьте, проходьте сюди. Будь ласка. Давайте. І теж поїш. О, хай вас Бог покаже. Сюди. Середину, лицом туди. Ну, хотите ставить? Я тоже. А я вообще не умею петь. Ну, будешь что-то там. Ну, ладно. Робили мне хорик вот сейчас. Может, что там у нас пойдет? Так, давайте. О! Посиди, Шурка, иди. Я чекаю тебе, Ісус, ти прийдеш, я твердо знаю, синє небо не раз дивлюсь, і так щиро тебе чекаю, так і грім небеса гримить, бачу високо там високо. Тебе кожне око, так я
чекання, часто силами злабуюся, зламливіна не раз моя. О, приходжи здоріж Ісусе, так я грім небеса гріми, бачу блискавку там високо, там побачить на хмарах ми, на землі тебе кожне око, так я грім небеса гріми, бачу блискавку там. Створивши єдиним словом, після довгих розлук тривог, ти прийдеш на цю землю знову. Цар є вибір, цар царів, неосяжний святий прегрішний, той, хто муки за нас терпів, щоб життя дарувати вічне. Так гарно не пили, що я в умі пив. Я боявся голос підняти, не мішати. Добре, зараз у нас буде вірш і знову один псалом від вас, пожалуйста. Вірш є? Вірш. А мой є. Ты помнишь свою встречу с Богом? В тот самый день, когда Творец коснулся сердца своим словом, к себе прижал Святой Отец. В его объятиях была нежность, в руках надежность твердый ты, не осудив в душе небрежность, грехи в тот миг Творец простил. Тогда весь мир перевернулся, дух ощутил себя живым, и в зал Дом Божий возвратился. Жить без греха и быть святым. Душа прониклась светом Божьим, небесной чистой глубиной. И нет прекраснее быть света, чем знать, что Бог мой есть живой. И после этой встречи с Богом пришло желание дальше жить. Не в старом облике, а в новом. И волю Божью Господа творить. Хотелось искренне, без фальши, любовью всем, всем раздать. И не искать в других изъяны. Хотелось людям помогать. Тогда не волновали мысли о статусе людей и жизни их. И в сердце было много силы любить и принимать других. В одежде, уберенной Богом, осознаешь всю ценность бытия, что значит человек для Бога, как жизнь его Творцу важна. Сегодня, при плохой невзгоде, пускай горит светильник твой. Не допусти соблазна в мире украсть надежду и любовь. Не допусти врагу позволить обогреть плоское «я». Но всей душой попробуй вспомнить, когда Отец принял тебя. Аминь. Давным-давно быть изгой не истовы, Богом суждено. Я иду навстречу свету, верю всем его обетам.
видна, як бистра, как туман, как пар. Божий дом, что в небе чиста, это вечный дар. Песнь его земли просторы, где наряды и уборы, чужды для меня. Пока здесь мире странник я, песнь его земли просторы, где наряды и уборы, чужды для меня. Пока здесь мире странник я, много бед я здесь встречаю на пути своем, на все скорби отвечаю, хочу в отчий дом. Хоть порывы неудачи, если даже Бог назначил, горе мне хлебнуть, а пока свершая жизнь не путь. Хоть порывы неудачи, если даже Бог назначил, горе мне хлебнуть, а пока свершая жизнь не путь. Сердце плачет, сердце стонет, боль груди моей. Бог беде моей поможет до последних дней. Я все скорби забываю, как давно я владеваю, быстро в отчий дом, там я вечно буду жить с Христом. Я все скорби забываю, как давно я владеваю, быстро в отчий дом, там я вечно буду жить с Христом. Разве там я готов? А? Готов же нет? Я всегда готов на работу. Я уж прочти Евангелие ведь Луки, 13 глава, здесь 13 стиха. И сказав йому, хто із народу, учителю, скажи моєму братові розділити зі мною спадщину. А він відповів йому, чоловіче, хто призначив мене суддею або посередником між вами. І сказав він їм, дивіться, остерігайтесь всякої зажерливості, тому що життя будь-кого не в достатку того, що він має. Він же сказав їм притчу. У одного багача чоловіка рясно родила земля. І він міркував сам у собі, говорячи, що робити, бо не маючи куди зібрати ці мої плоди. І сказав їм, ось що зроблю, внесу мої житниці і більше відбудую, і зберу туди всі мої плоди, і все моє добро. І скажу душі моїй, душе, багато маєш добра, що лежить на багато років, почиваєш, пий, веселись. Але сказав йому Бог, нерозумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе, а те, що ти заготовив, кому дістанеться. Таким у той, хто збирає скарби собі, а не в Богі батьків. Амінь. Амінь. Слава Богу. Так, прошу, сестри. Сестра Марія. Прошу, ви ще нічого, ви ще успієте слухати. Давайте, давайте, поки ви, у вас желання, ми будемо бити. Давайте, давайте. Нічого, що ми на розмову не спілкуємо. А ми не націоналісти, давайте. Пойте, як славити Господи, будемо рати. Благословен ты, Дочь, где в каждом чистом сердце Слово Святое Господа живет. Нет власти тьмы и страха смерти, и
дом, где старость уважаю, где веру свято берегут из рода в род. Славят Отца и Библию читают, и возрастает мудрость из года в год. Брати і сестри, бажаю разом з вами сказати слава Богу. Хай буде ім'я Господнє благословенне в нашому житті. Буду читати декілька текстів Слова Божого, які мені поклалися по-особливому на серці, і разом з вами ми порозмірковуємо над ними. Буду читати з Єзекіїля, з 33 розділу, із 10-го віршу. І ти, сину людський, скажи дому Ізраїлевому, як говорите так: наші злочини, наші гріхи на нас, і через них ми гинемо. Як же ми можемо жити? Скажи їм, живу я, говорить Господь. Не хочу смерті грішника, але щоб грішник не вернувся від своєї дороги і був живий. Наверніться, наверніться від злих доріг ваших. Для чого вам помирати, дому Ізраїлю? До цього місця ці слова були сказані на простий час для ізраїльського народу. Господь послав свого пророка, щоб він сказав ці слова. А що сталося? Ізраїльський народ тоді проходив період забудження, період лихопадіння, і воно було настільки велике, що вони навіть вони вже не вірили, що Господь в силі простити їх. Але наскільки милучий Господь, наскільки милучий Господь до кожного грішника, того втикається. Він тільки говорить: поправ дорогу свою, і я прощу, я омию, я кров'ю своєю омию тебе, і дам тобі спасіння і щастя, і дам тобі вічне життя. Отак Господь любить тих, хто довіряє йому. Йому неможливо, який ти чинив гріх. Але наскільки Господь милує цей момент, він наскільки з любов'ю звертається до ізраїльського народу, звертається з милістю, і каже насамперед, що він не хоче смерті грішника, але просто поправ дороги свої. Навернися, прийди до нього таким, як є, і він дасть тобі спасіння, щастя і вічне життя. І це слова Господа. А слова Господа – це обітниця. Якщо ізраїльський народ виконував цю обітницю, він йшов, йшов переможною ходою, і Господь благословляв. Але тільки відступали, тільки приходив гріх і забудження, і було зовсім не то... гірка була жатва, і тоді багато хто оступався. Тоді багато хто був в неволі, тоді багато хто був розбитий гріхом і був потоплений. Але наскільки Господь любить? Я 4 роки як пізнав Господа. 4 роки Господь дарував мені покаяння, надію на спасіння, вічне життя з ним. І теж в житті буває не все так гладко, і поступиш неправильно. Але наскільки цінно, коли Господь звертається до тебе? Можливо, через брата, можливо, ти відчуваєш ці слова в серці своєму, що просто сину мій, поправ життя своє. Поправ дорогу свою, і я надалі буду вести. І як важливо, що коли Господь говорить до нас, до нашої совісті, торкається нашого серця, щоб ми розуміли, де нам треба поправлятися, де нам треба освящатися і йти за ним. І хай Господь допоможе нам в цьому. Але він не хоче смерті грішника. Він хоче помити, спасти і очистити. Але важливо, щоб ми своє серце відкривали до нього і прийшли до нього таким, як є, в простоті. І тоді він буде вечеряти з нами, він війде наше серце, він посвятить. Він посвятить і ще подарує дар Духа Святого. І тоді життя з Господом зовсім поміняється і буде по-іншому. Але як важливо нам не закривати сердець наших і довіритись йому. Ще зачитаю одне місце, яке також лягло мені на серце по-особливому.
Євангелія від Марка, з 2 розділу. Добре відома всім історія, називається вона «Зцілення розслабленого». Коли він знову прийшов у Капернаум, через декілька днів розійшлося чутка, що він у домі. І зразу зібралось багато людей, так що й біля дверей не було місця, і він говорив їм слово. І прийшли до нього з розслабленим, якого несли 4, і не маючи можливості наблизитися до нього через натовп, розкрили покрівлі дому його, де він знаходився, і через отвір спустили ноші, на яких лежав розслаблений. Ісус, бачивши віру їхню, говорить розслабленому: «Сину, прощаються тобі гріхи твої». До цього місця. Ми знаємо добре цю історію. Багато хто з нас вже її читав неодноразово. І ми знаємо, що в цій історії відбувалося, а відбувалися слідуючі події. Ісус приходить в місто Капернаум, зупиняється в домі, і чутка пройшла, що Ісус вдома. То, що люди знали, що прийшов той, хто сильний зцілити, хто сильний перев'язати душевні тілесні рани, хто сильний обновити душу. І вони вже чули про ці чудеса, які творив Ісус. І великий натовп зібрався, і не було місця. Не було місця навіть достати, доступити. І що тоді? Що відбувалося тоді, в той момент? А відбувалося слідуюче. Я хотів би сказати насамперед, що цей розслаблений, можливо, він вже був розслаблений не тільки тілесно, але й духовно. І в нього не було сил, можливо, навіть для молитви. Але знайшлися ті друзі, які знайшли вихід, як його доставити до Ісуса. Знайшлися ті друзі, які несли його на руках молитви. І вони проламали той дах, який роз'єднував з Ісусом. Вони проламали ту стіну. І вони пустили розслабленого через неї до ніг Ісуса. Я хотів би сказати, наскільки цінно, коли ми самі опускаємо руки, коли, здається, вже немає сил йти далі, наскільки цінна молитва друзів і знайомих, і близьких, і рідних за нас. Коли я ще був невіруючий, ходив по теренах того світу, церкви Святої Трійці Бог дав братів, які не один рік, не два, а більше 5 років несли мене на руках молитви. І вони вірили, що настане той час, що Господь подарує мені спасіння, і я прийду до нього. І цей час відбувся. Але насамперед вони молились за мене, вірили. Коли мені було 17 років, і в мене була тяжка черепно-мозкова травма, і я вже лежав в лікарні без свідомості, і лікарі, здається, поставили точку в моєму житті, Господь там поставив кому. Але по молитвах мами, яка склоняла коліна і молилась, і переживала за мене. І також молитва тоді відіграла важливу роль в моєму житті. Ходати сильна молитва. Настільки сильна, коли воно одного несемо на руках молитви. Коли, здається, сил немає йти далі. Але відчуваєш, коли за тебе моляться і тебе несуть. І наскільки цінно проламати ту стіну, проламати той дах, щоб опуститися до Господа. І щоб Господь укріпляв і зміцняв. І в цьому положенні він розслабленому говорить слідуюче. Він говорить: прощаються тобі гріхи твої. Він бачив в першу чергу його недуг. І він не тільки зцілив його тілесно, він бачив, що йому потрібно. Він бачив, що йому буде потрібно прощення його гріхів. І він сказав йому: прощаються, сину, гріхи твої. Здається, розслаблений, можливо, він вже не міг говорити. Його просто пустили до Ісуса. Але в цей момент, знову ж таки, Ісус бачив його положення. Він бачив його серце і душу. І він сказав, що прощаються тобі гріхи твої. Він сильний сьогодні просити кожного. Як в одному з Євангелій, до Івана написані такі слова. Коли ми гріхи свої визнаємо, то вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всякої. Але як важливо прийти до Господа таким, як є, з відкритим серцем і визнати гріхи свої. І тоді він вірний простити і омити кров'ю своєю, очистити і дарувати шанс на спасіння і вічне життя з ним. І наскільки це важливо в нашому житті, щоб ми приходили до нього таким є, в чистоті, покорі і святості. Без якої ніхто не побачить Господа, і тоді він залишить нас. І наскільки милість велика була Господа в цьому домі, наскільки до однієї душі, яка так потребувала його, але наскільки були вірні друзі, які несли його на руках молитви. Брати і сестри, Господь сьогодні в один мік і те саме. І він хоче від нас, щоб ми попадали в свої дороги, щоб ми жили за ним чисте свято, щоб ми привели порядок в своє життя, і це мене стосується також. Я знаю свої моменти, де я не борствую, де мені ще треба поправлятися і вкорінятися в ньому, де в мене приходить дух сумніву і віри немає.
Я знаю своє життя. І Господь знає життя кожного з нас. Кожного, хто сидить на цьому місці. І він знає, де він хоче працювати над нами. Де він хоче, щоб ми стали на ту дорогу, яка веде до спасіння вічного життя. Але як важливо достукатися і почути його голос сьогодні, який полюбляще говорить до нас, що сина мій, дочка моя, об'єдніть життя своє, і тоді я посіщу. А посіщення Господнє ніщо не сравниться. Господь укріпить, подасть перев'язку, сіли травні духовні і тілесні. Головне, щоб я до кінця, і ми всі, довіряли йому. І хай благословить нас Господь у цьому, проведе надалі. Благословить це служіння своїм Духом Святим. Амінь. Амінь. Лиш Христі суть життя, о на радість Ісусі, тільки в нім наше щастя і мир. Пусть святом виднані міцном у союзі будем ти за Христом. Я дякую за те, що я живу, за те, що маю де сьогодні спати, за ласку, за любов твою, і що домівку не потрібно залишати. Я дякую за тихі в нашім краї дні і ночі, я дякую за ніжну неба синь. Я дякую за те, що маю очі, щоб споглядав безкрайні височинь. Я дякую, що я не просипаюсь,
від зриву бомби вибитого скла, за те, що я спокійно засинаю, хоч у країні вже давно війна. Не для усіх сьогодні тихі ночі, когось ні крихти хліба на столі, для когось смерть вже дивиться в очі, ну а когось забрала вже собі. Там буря, там пожежа, десь цунамі і різні катаклізми на землі, а хтось вночі сьогодні втратив маму чи ще когось із близької сім'ї. А я, Господь, так соромно зізнатись, коли коліна у тиші схиляю, буває, що немає що сказати, і лиш прошу, прошу, прошу. Все необхідне для життя я маю друзів, маю і сім'ю, під небом тихим, теплім домі засинаю, зі мною поруч ті, кого люблю. І так тоді, коли лягаю спати, тішиться серце і душа моя. Тобі спасибі хочеться сказати за те, що наді мною є рука твоя. Амінь. На рідний край наш Господи поглянь, народ томився і немає ми. Садукеи, которые говорят, что нет воскресения.
и спросили его: «Учитель, Моисей сказал, если кто умрет, не имея детей, а брат его, пусть возьмет за себя жену его и восстановит семя брату своему. Было у нас 7 братьев. Первый, женившись, умер, и не имея детей, оставил жену свою брату своему. Подобный второй и третий, также до 7. После же всех умерла и жена. Итак, в воскресении, которого из 7 будет она женою, ибо все имели ее». Иисус сказал им в ответ: «Заблуждаетесь, не зная Писаний, ни силы Божией. Ибо в воскресении не женятся, не выходят замуж, но пребывают как ангелы Божии на небесах. А воскресение мертвых не считали вы, сказано, реченного вам Богом: я Бог Авраама, Бог Исаака и Бог Якова. Бог не есть Бог мертвых, но живых». И слыша, народ удивился учению его. Ну, якби от ми працюємо, я працюю, і якби забуваєш, що робиться на світі. Ну, там ну, робота, якби мирний час. Но, ну, сьогодні розказували, що там робиться на сході. Ще побачив десь пару днів. Це дуже страшні речі робиться. Ну, і кожен думає, що з нами буде далі. Може, зараз менше думаємо, але є така тенденція, що буде гірше. Не сьогодні, то завтра, чи післязавтра. Так воно буде. Хай би не було, але думай, що з тобою станеться. Наперед кожен думає, що з ним станеться. Всі так думають. Як не треба думати. Це як оці люди. Як ці люди. Тут про вічне життя сказано. Це теж майбутнє. Це теж майбутнє. Це куди ми йдемо? Воскресіння мертвих, Царство Боже. Куди ми йдемо? Це вічне життя. Але що з нами стається в житті, теж так не треба робити, як ці люди. Хто такі садукеї? Це така політична партія, це священники, ну так і дивиться, священники і аристократи. Тобто аристократи — це якісь люди при грошах, які щось мали, якусь владу мали, якісь, звідки гроші беруться. От. І священники — це ті, які мали служити Богу, ну, служили Богу в храмі. Вони би мали казати народу правильні речі, але вони вчили щось друге. Політична партія, політика. Чого? Чому з ними таке сталося? І ну, Христос каже, ми кожен переживає, щоб з нами таке не сталося. Я переживаю. Я беру з Біблії, щоб такого не було. Чому з ними сталося? Ну, я знаю, ну і не про то, не про те мова. Значить, щоб такого не було. Ісус каже, треба знати Писання. Що говорить Ісус про наше майбутнє? Якщо ми без Бога, то нечестивим
нема миру. Так говорить Писання. Якби ми не хотіли миру, якщо ми не щасливі, миру не буде. Но сама собою буде війна. Так Бог говорить. Якщо ми з Богом, у нас є життя вічне. Ісус його обіцяє. Якщо ми сповідуємо Ісуса Христа, свого Господа, і слухаємося його, у нас буде життя вічне. Ще Ісус каже, що призване по його зволенню все содействує ко благу. Що би з нами не трапилось, якщо ми з Богом, то воно краще. Тому що ми з Богом. Чи ми падаємо, чи ми стаємо потім. Це до кращого нам. Так Бог сказав, так і самі. Це треба знати. Ну, треба знати, це для нас обов'язково треба знати. І ще сила Божа. Ну, такі. Ми не знаємо, що буде наперед. Ніхто не знає. Якусь турботу ми проявляємо про це. Ну, наприклад, не будеш працювати, будеш голодний, так? Ну, от якщо я не буду дітей вчити. Ну, про Бога, вірить в Бога, то вони будуть невіруючі. Благословен той дом, де ну, про мене не розпівають. Але є такі речі, що ми не знаємо, як далі буде. Воно не в наших силах. Ми не можемо. Ми цим не розпоряджаємося. Але це у Бога є сила, щоб мене зберегти, нас зберегти, чи дати пройти через це. Те, що може з нами статися. Якщо в світі ми бачимо, є таке, що буде погано, ти ж не закриєш очі, як ці люди робили. Ну, якби там нічого такого немає, не існує проблем. Ну, просто вони не вірили ні в воскресіння, нічого, просто закрилися, а що їм толку? І ми маємо бачити, що може бути якась проблема, може бути біда. Але ми надіємося на Бога, що Він нас виведе, Він нас рятує. Тому що написано, що ми не ходимо баченням, не ходимо вірою. Нам потрібно вірити Богу, довіряти Богу. А в Бога є сила, щоб нас зберегти. Тому потрібно нам бути з Богом, з Ісусом Христом потрібно бути і знати, що Він хоче від нас, цей голос Бога. Слава Богу! Я щасливий, що спаса маю, і там
ним піду, хоч в дорозі я знемагаю, під крилом його не впаду, він за руку мене тримає, я за ним піду, хоч весь світ мене зневажає, у Христі спокій я знайду. Я щасливий, ще спаса маю. У журавлів одна мета – летіть до теплого гнізда, а я в молитві поклонюсь і вічності Христом зіб'юсь. Я за ним піду, хоч в дорозі я знемагаю, його не впаду, він за руку мене тримає, я за ним піду, хоч світ мене зневажає, у Христі спокій я знайду, я щасливий, ще спаса маю. Він годував пташок з руки. В очах людей гірка зневага, худий, як інші жебраки, і на щоках брудна засмага. А люди швидко йшли вперед, ховали погляди під ноги, і чувся зрідка дзвін монет, що розлітались вздовж дороги. Він був невидимий для всіх, примарна постать серед люду, а на чолі смертельний гріх, його клеймо людського суду. А він свій хрест нести вже звик, ніхто ж не бачив за спиною, у нього був той страшний вік, ущент зруйнований війною. Родина, дім, усе пішло під свистом куль у синє небо, і тільки він на все село живим залишився. І треба, напевно, так, бо тільки Бог усе на світі цьому знає і сил дає зробити крок, коли, здається, сил немає. Він годував пташок з руки. Вони сиділи так сміливо, а в голові важкі думки і щира віра – справжнє диво. А всі проходять, час іде. Можливо, спиниться, побачить хоча б один з усіх людей, як бідне серце гірко плаче. Не допоможеш всім один, і серце страх, і насторога, але згадай. Згадай, як Божий син здолав життєву цю дорогу. Він не боявся, не питав і не цурався сліз та бруду, а просто жив і рятував людей словами, а не судом. Можливо, справді щось змінить нам стане просто не під силу, але я прошу, не біжіть, бо навіть в слові дивна сила. Їх так багато серед нас, давно осуджених, забутих, для них в душі спинився час, а наші погляди бувають отрута. Я згідний, всіх не врятувати. І часом скажемо, для чого негідним руку простягати. А я скажу, для Бога. В його очах немає тих, хто є негідним зватись сином. Христос життя віддав за всіх, усі ми люди, ми родина. А ті, хто впали на шляху, згубили світло серед бруду, скажи щось добре, жебраку, врятуй словами, а не судом. Усі ми люди, часто так ми здатні в серці помилятись, в тобі й мені є той жебрак, який так хоче врятуватись. Не будем бігти, стрім голов, сховавши погляди під ноги. У нас є сила, це любов. Любов до Бога і від Бога. Він годував з руки пташок.
кришив окраєць їм дбайливо, а хтось готовий був на крок спинити біг заради дива. Амінь. Суда своїх вічна прав, ти святой і великий Бог, но я чоловік, я прав, без тебя і дышать не смог. Не отриня чертогов твоїх, где в молитве могу я стоять, где могу я к тебе взывать, получать благодать. Не отриня чертогов твоїх, где в молитве могу я стоять, где могу я к тебе взывать, получать благодать. Здесь елеем наполнится ров, здесь услышит меня мой Бог. Как Иаков сюда приду, как Израиль уйду. Не отриня чертогов твоих, где в молитве могу я стоять, где могу я к тебе взывать, получать благодать. Не отриня чертогов твоих, где в молитве могу я стоять, где могу я к тебе взывать, получать благодать. Во дворах твоих нелегко, я в собрания хочу твои, чтобы волю твою понять и услышать слова любви. Не отриня чертогов твоих, где в молитве могу я стоять, где могу я к тебе взывать, получать благодать. Не отриня чертогов твоих, где в молитве могу я стоять, где могу я к тебе взывать, получать благодать. Слава Богу. Слава нашому Богу Ісусу Христу! Здається, знаєте, на цьому тижні багато чого розмишляв, бо я працюю такою військовою резервно-вольно-найомною, в Кечмі, це комунальне господарство військове, приходили в комісію в госпіталі. І це, вона тобі, знаєте, ти багато чого побачив, багато чого, які времена на даний момент знаєш, і ти розумієш, куди ми йдемо і що робиться, і треба кожному, це касається і для віруючих, і для невіруючих, перевірити свої діла, свою життєву свою постать. Вона була життєва постать, я вам хочу сказати, вона вся вже давно, Господь Бог, ми інколи щось собі мудрствуємо, думаємо, але воно все уже давно сказано Богом і все написано, є Святе Писання. Я просто таке хочу, таке, не то, щоб там без всякої упори було, не засудити, тому що будеш таким судом, сам будеш осужден. Спитатися, хто сьогодні новини дивилися, да? А чи хто читав, це не писається віруючих, це наша життя, такий цикл християнський, вони читають Писання, хто читав Писання. Я нічого можу не відповідати. Просто я буду, таке моє перетинке слово буде написати, що нас чекає. І почну я з книги чисел. Це 23 глава 19 вірш. Бог не чоловік, щоб йому лгати, і не син чоловічий, щоб йому змінятися.
Он ли скажет и не сделает, будет говорить и не исполнит. Потім Іоанна, бачите, в Старому Завіті вже Бог, ми знаємо, що Ісус Христос вчора, сьогодні, во віки той же самий. Бог іще до єврейського народу казав. І так же само Він і говорить, кожен дасть і до нас. Це наше, ми живемо по Новому Завіту, це Євангелія, добра новина, благая вість. І я хочу, це і ми живемо, по учені, це наша така путіводна звізда, це світанкова зоря Ісус Христос. І в 14 главі Евангелії від Іоанна написано: «Да не смущається серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте». В чому воно все заключається? Що нас чекає? Чекає нас, як говориться, дві, людина вибирає два путі. І іншого немає. Це було життя вічне. Якщо ми будемо соблюдати, що сказав Ісус Христос, покайтеся і віруйте в Євангеліє, чи буде озеро огненне, розумієте? І іншого не буде. Тому що кожен день ти сталкуєшся. Видите, бачите, коли, може, я так колись, я того світу прийшов, довгий путь у мене був, що мені буде скоро через 5 місяців буде 55 років, довгий путь, багато чого робив, я ще скажу, багато що знаю, багато вчився і багато побачив. І це все. Все життя наше, воно в прекрасний момент воно закінчиться. От я вчора був. Своїм родичам допомагав по сільхозам, ну, роботам. Там ми такий, я чоловіка, що знав, брат, ну, приїхав трактором, він копав картоплю, я питаю, а де Василь? Він каже, а Вася. А Вася був такий спеціаліст, він пакетчик дуже сильний, дуже хороший. Він каже, Васі вже 11 років, тому що я не знав, 11 років, в 11 році він вже прийшов вічність, бачите. А що йому трапилось? Я говорю, що серцем? Да, так. Той був чоловік, він непоганий, хороший працівник, щоб там зловживав чимось, ні, а отак воно і вийшло. І це, бачите, і куди ти не станеться, один раз чоловіку суждено умереть, як писав, як сказав апостол Павел. І я от хочу ще зачитати це, вернуся знову до Євангелія від Іоанна, це 5 глава, щоб це було немногословно, знаєте, не говорити, треба читати себе писання і цитувати писання, де чітко все написано. Це 24-й вірш. «Істина, істина, говорю вам, слушаючи слово моє і віруючи, пославшого мене, імеє життя вічну, і на суд не приходить, но перейшов от смерті в життя». Це, понимаєте, що нас чекає? Потім 5.39. Дальше продолжается це. «Исследуйте Писание, ибо вы думаете через них иметь жизнь вечную, и они свидетельствуют мне». Понимаю, разумеете? И Писание все веде, воно, це сама така, знаєте, благая весть, или добра новина. Понимаю, що я спитався, чи новості дивилися. Всі люблять новості, суждення чоловіка. Мені теж не вірте, вірте в Писание. В одним ніхто, як говорится, раб нічого не значуще, так написано. І це все, хто іслідує, хто буде знаходитися в Писанні, хто буде покаятися, він унаслідує життя вічне. І це наша ціль нашого життя. І що нас чекає? Потім я швидко перейду це, прочитаю 1 Коринфянам, послання святого апостола Павла, 1 Коринфянам, Вторая глава, 7 по 9 вірш. «Но проповедуем премудрость Божию, тайную и сокровенную, которую предназначил Бог прежде веков в славе нашей, которую никто из властей века сего не познал, ибо если бы познали, то не распяли бы Господа славы.
Но как написано, не видел того глаз, не слышало ухо и не приходило то на сердце человеку, что приготовил Бог любящим его. Бачите, как написано? Не слышала. А то, что та премудрость, яка была человеков от властей, она ничего не значащая. Вони не понимали, то дійсно, как говорилось, там говорил брат, и написано, не дана, как Иисус Христос сказал, не дана всякая власть как на небе, так и на земле. И вот я хочу, понимаете, все суждения, и все надо сравнивать с Писанием. И вот це, якщо це мудрость, понимаете, человека, она дійсно, она ничего не значит. Она только человека отвлекает от самого головного. А за цей премудрістю людською стоїть хто? Противник наш. І оце теж послання святого апостола Павла, 3 глава, 18-19 вірш. Ніхто не обольщай самого себя, если кто из вас думает быть мудрым веки сём, тот будь безумным, чтобы быть мудрым. Ибо мудрость мира сего есть безумие перед Богом, как написано, улавливает мудрый в лукавстве. Потому что действительно, бачите, ибо мудрость мира сего есть безумие перед Богом. Це говорит апостолу Павлу, говорит Дух Святий. Це не просто так написано, розумієте, він, тому що Дух Святий – це наш путеводитель. І зараз я ще хочу звернутися до Откровення, де там чітко написано, от це якраз і є вже, як говориться, по скрипту, що нас чекає. Це Откровення Івана Богослова, 20 глава, з 11 по 15 вірш. С 12 по 15 вірш. «И увидел я великий белый престол и сидящего на нем, от лица которого бежало небо и земля, и не нашлось им места. И увидел я мертвых, малых и великих, стоящих перед Богом, и книги раскрыты были, и иная книга раскрыта, которая есть книга жизни, и судимы были мертвые, по написанному в книгах, сообразно с делами своими. Тогда отдало море мертвых, бывших в нем, и смерть и ад отдали мертвых, которые были в них, и судим был каждый по делам своим. И смерть и ад повержены в озеро Огненное, это смерть вторая. И кто не был записан в книге жизни, тот был брошен в озеро Огненное». Бачите? Це уже как бы по скрипту того откровения было Ивану Богослову, ему сказано, оце, что будет тому людині. Потому что если людина покаялась, она будет записана, есть такая главная книга само життя. Все життя всей планеты. Убачите, как будет. И небо, и земля все уйдет. Так оно и написано. Не будет тут ничего. И то, что тут были какие-то богатства, оно все. И человек стоит перед престолом, перед Богом. І тут будуть книги відкриті. Якщо людина не записана, що написано? От вам і що чекає. І хто не був записан в книги життя, то буде брошен у озеро Огнене. Це на вічну погибель, вічно мучиться, горіти. Тут навіть опасно і подумати про це, правильно? Волоси дибом стоїть. Це не просто так, що какая-то... це не ігра, це не якась така новина, важна новина. А не хто там приїхав, і хто куди уїхав. І це далі я продовжу. В Откровенні і второй момент, що чекає тих людей, з которыми Бог, хто заключив з Богом свій завет. Це Откровенні 21 глава з 1 по 8 вірш. И увидел я новое небо и новую землю, ибо прежнее небо и прежняя земля миновали, и моря уже нет. И я, Иоанн, увидел святой город Иерусалим. Святой город
Иерусалим, новый, сходящий от Бога, с неба приготовленный, как невеста, украшенная для мужа своего. И услышал я громкий голос с неба, говорящий: «Се скиния Бога с человеком, и он будет обитать с ними, и они будут его народом, и сам Бог с ними будет Богом их. И отрет Бог всякую слезу с очей их, и смерти не будет уже, ни плача, ни вопля, ни болезни уже не будет, ибо прежнее прошло. И сказал сидящий на престоле: «Се творю все новое». И говорит мне: «Напиши, ибо слова сии истинные веры». И вот, и тут, и дальше продолжу. И сказал сидящий, и сказал мне: «Совершилось, я есть Альфа и Омега, начало и конец. Жаждущему дам даром от источника воды живой. Побеждающий наследует все, и буду ему Богом, и он будет мне сыном». И еще это 8-й вирш, такий, знаете, дуже, как бы тут все важно, и тут все четко написано. «Боязливых же и неверных, и скверных, и убийц, и любодеев, и чародеев, и идолослужителей, и всех лжецов участь в озере горящим огнем и серою. Это смерть вторая». И тут, бачите, вот цей конец такий вот, такая вот, как бы наша, что нас чекает? Чекает одно, что озеро огненное, чи чекает людину життя вічне, где будет рай. Там, где Бог нам приготовил, чего ухо не чуло, глаз не бачив. Но есть, есть, понимаете, для цього и наше, ну, как бы, все, вся життя христианская, кто уже уверовал, кто заключил завет, он должен, что идите и научите все народы. Я хочу поставить такую, знаете, сейчас крапку в своем условии. И есть такой, знаете, как кажут везде, есть необходимые и достатні умови. Це відкрию Евангелие от Марка, от Марка. Це необхідна і достатня умова, так знаєте, в техніці чи там в науці так кажуть, є определені моменти, що треба чоловіку, щоб унаслідувати життя вічне. Це от Марка, 1 глава, 14-15 вірш. «После же того, как предан был Иоанн, пришел Иисус в Галилею, проповедуя Евангелие Царства Божия, и говоря, что исполнилось время и приблизилось Царствие Божие. Покайтесь и веруйте в Евангелие». И вот все понимаете, уже все понятно. Яка новина повинна бути у нас на першому, як я вже казав, що тут ідеш даже на костелі в Рівному написано: «Поставь Бога на першому місці у своєму житті». І ми знаємо, що нас чекає. Дві дороги. Третій дороги ніхто вам не подарить, ніяка власть нічого не дасть. І ми це повинні не потратити час даром і дві години, і собі вже зрозуміти, що нам робити. Слава Богу! Слава Господу! До цього місця допоміг нам Господь. І брат Соло каже розказати трошки про себе. Ну, щоб розказати, то треба хвалитися. Я хвалитися не люблю. От. У нас сім'я невелика, 10 діток. Живемо в селі, працюємо, трудимо в церкві. Все робив для слави Божої. Отак коротенько я вам сказав про себе. Любим Господа так, як і ви. І Давид каже: «Зрадів я, коли сказали мені: ходімо додому Господнього». Ви раділи, коли йшли сюди чи ні? Чи не раділи? Половина не розповідала. Так. Я хотів би зачитати пару місць із Слова Божого.
Я у вас вже був там, в підвалі був, певно, два рази був. Ось. То я хотів би подивити Словом Божим, так як вже час збігає, наше время стікає. Хай Бог благословить. Другий розділ Откровення. Неправедний нехай чинить неправедність іще. Нечистий нехай оскверняється іще. Праведний нехай чинить праведність іще. І святий нехай освячується іще. Чуєте? Неправедний хай чинить неправедний. Нечистий хай скорнеться. Але тут Бог звертається до тих, хто носить ім'я Ісус, хто носить ім'я християнин, хто виконує Його заповіді. Тут Бог через своє слово каже, а праведний що хай робить? Хай зупиниться, хай буде так, як він є. Праведний хай чинить праведність іще. І святий нехай освячується іще. Освячуватись і освячуватись. Служити Богові і служити. Погляду скоро і відплата моя зі мною, щоб відплатити кожному по ділам його. Відплата буде для кожного по його ділам. Чуєте? І він каже, ось граду скоро, і відплата моя зі мною. Я є Альфа і Омега, початок і кінець, перший і останній. Блажені ті, які дотримуються заповідей Його, щоб мати їм право на дерево життя і увійти в місто брамами. Чуєте? Блаженні ті, які що роблять? Виконують його заповіді. І ті, які виконують його заповіді, вони матимуть право, чуєте, вони матимуть пропуск, вони матимуть квиток увійти у місто брамами. Хай Бог благословить. І хай Господь допоможе. Як важливо виконувати Його заповіді. Як важливо бути послушним голосу Його. Я хотів би зачитати за заповіді. Бо ви знаєте, сидячи сьогодні в нашій церкві, і я згадав, що буду тут, думаю, що я буду говорити? Думаю, що я буду тут говорити на цьому місці? Думаю, що мені сказати? І мені прийшло на пам'ять одне пророчество, що було до мене сказано, щоб говорив про заповіді мої, щоб говорив про заповіді Божі. Я також так проповідував і була молитва, Ісус тут підходить, а ти говори про заповіді мої. І я згадав це пророчество, і я хотів би зачитати і трошечки поговорити за заповіді Господні. Запитав один із законників, спокушуючи його, учителю, яка заповідь найбільша в законі? І Ісус же сказав йому, возлюби Господа Бога твого всім серцем своїм і всією душею своєю і всім розумінням своїм. Отака була відповідь Ісуса Христа. Він не перечисляв 10 заповідей. Я думаю, що ви всі їх, можливо, знаєте, можливо, не всі.
Але він каже, саме найбільша заповідь в законі, саме найважливіша заповідь – возлюбити Господа Бога. Чуєте? Всім серцем, не словами, не язиком, але всім серцем. І всією душею своєю, і всім розумінням своїм. Господа полюбити серцем, душею і всім розумінням. Щоб Бог був в серці, щоб Бог був в розумі. Це перша та найбільша заповідь. Це сказав Ісус. Перша і найбільша заповідь. І друга подібна до неї – возлюби ближнього свого, як самого себе. На цих двох заповідях утверджається весь закон і пророки. І я хочу сказати, забігаючи наперед, для людини достань виконати всім серцем, всією душею і всім розумінням, як першу, так другу заповідь. І для спасіння для людини достатньо. Бо це слова Ісуса Христа. Бога полюбити серцем, душею, розумінням, розумом своїм і ближнього, як самого себе. Але вопрос стоїть за ближнього. Вопрос стоїть за того ближнього, який, можливо, щось сказав, який, можливо, не вступив. Вопрос стоїть, як ми любимо ближнього. Але я хочу сказати, виконуючи першу заповідь, якщо ми виконаємо першу заповідь, якщо ми полюбимо Господа Бога оціми качествами, серцем, душею і розумом своїм, то ми другу заповідь виконаємо. Бо буде в серці Господь, бо буде в душі Господь, бо буде в розумі Господь, бо він буде нагадувати, що так не можна робити, що так не можна поступати. Він буде нагадувати. Хай Бог благословить, хай Бог допоможе, і хай Господь дасть сили виконати оцих дві заповіді. Виконати саме найважливіші дві заповіді. Бога полюбити і ближнього, як самого себе. Хто може сказати, що я себе не люблю? Чи хто тут є, що він скаже, я себе не люблю, я за себе не заботюся? Чи є тут такі люди? Але Ісус сказав, і ближнього, як самого себе. І він зробив наголос на цих двох заповідях, утверджається весь закон і пророки. Це сказав Ісус. Це не сказав Сергій. Це не сказав Сано. Це не сказав хтось із братів. А це сказав слова Ісус. Виконати дві заповіді. Полюбити Бога. І як полюбити? Як полюбити Бога? Не словами, не ділами, всім серцем своїм. Чуєте? Всім серцем своїм. Ми співаємо такий псалом. Що я дам тобі, мій Спасе, за безмірною любов? Що можна дати Господу за те, що Він дарував любов, що Він дав спасіння і за святу пролиту кров? Така є пісня українська. Що я дам тобі, мій Спасе, за безмірну любов, за дароване спасіння і за святу пролиту кров? Що можна дати? І там є приспів. Дай мені твоє ти серце, щоб я жити міг я в нім. Все життя твоє земне є сином, сином добрим будь моїм.
Як важливо віддати серце для Бога. Як важливо полюбити серцем Господа. І як важливо бути сином добрим все життя земне. Хай Господь благословить. Хай Господь допоможе. Читаю, щоб не забирати багато уваги. Трошки зачитаю, і ми будемо йти до молитви. Ще зупинюся трошки. Це буде перше послання Івана, 3 розділ, і візьму з 10 вірша. У цьому пізнаються діти Божі та діти диявола. Усякий, хто чинить праведність, хто чинить неправедність, не від Бога, як той, хто не любить Бога. Вибачаюсь, трошки не так наголос зробив. У цьому пізнаються діти Божі та діти диявола. Усякий, хто не чинить праведності, не від Бога, як і той, хто не любить брата свого. Чуєте? Якщо брата не любить свого, не від Бога. Якщо не любить сестри своєї, не від Бога. Не чинить праведності. Тому що таке благовістя, яке ви чули від початку, щоб ми любили один одного. Не так, як Каїн, який був від лукавого, і вбив свого брата, а через що він убив його? Через що він убив його? Знак запитання. Приводиться такий приклад. Не так, як Каїн, який ненавидив брата, і чого він його вбив? Діла його були неправильні. Діла його були злі. Бо його діла були лукаві, а брата його праведні. Не дивуйтесь, брати мої, коли світ ненавидить вас. Ми знаємо, що ми перейшли із смерті в життя, тому що любимо братів. А хто не любить брата, той перебуває у смерті. Наскільки тут розложено? Не любить брата, нема любові до ближнього. Слово Боже каже, що той перебуває в якому положенні? В недоброму положенні. Він перебуває у смерті. Усякий, хто ненавидить брата свого, є людиновбивця. А ви знаєте, що жоден людиновбивця не має життя вічного, що в ньому перебуває. Чуєте? В русському тексті говориться, хто ненавидить брата, тот є чоловіко-убійця. Ви чуєте, як Господь в своєму слові рівняє того, хто ненавидить брата свого? Страшне положення. Він є людина-убивця. В русському чоловіко-убійця. Така заповідь. Хто любить Бога, той повинен любити і брата. Це не тяжко полюбити брата. Особливо того, який щось зробив недобре. Але я хотів би сказати, якщо в твоєму серці живе Господь, якщо ти полюбив його всім серцем, всією душею, всім розумом, то ти полюбиш і того, він тобі дасть сили, щоб ти любив і ближнього, щоб ти його не ненавидів, а щоб ти любив. Таку любов може дати Бог. Таку любов може послати Господь. У тому ми пізнали любов, що він поклав душу свою за нас, і ми повинні покладати душі за братів наших. А хто
має достаток у світі, але бачить свого брата в нужді, закриває від нього своє серце, як перебуває в ньому любов Божа. Чуєте? Нема що додати. Нема що сказати. Якщо він бачить і не робить, нема любові Божої. Але якщо він бачить і робить, то каже, в тому перебуває любов Божа. Якщо він бачить, що брат в нужді, як важно. Дітушки мої, давайте любити не словом або язиком, але ділом та істиною. І читаю ще два стихи. Якщо хто скаже, я люблю Бога, а брата свого ненавидить, той лжемовець. Бо хто не любить брата свого, якого він бачить, як може любити Бога, якого він не бачить? Знак запитання. Чуєте? Як тут написано? Якщо ти любиш Бога, якого не бачиш, то ти будеш любити і брата, якого бачиш. А якщо ти скажеш, що я люблю Бога, а брата не люблю, лжемовець. Лжемовець не може такого бути. І таку заповідь ми маємо від нього, що той, хто любить Бога, любив і брата свого. Хай Бог благословить. Хай Бог допоможе. Хай Бог дасть мудрості. Час вже збіг. Бо брат Сано казав 2 години. Але я хотів би звернутись до всіх. Можливо, є тут такі, що в кого-то нема любові до ближнього, в кого-то нема любові до брата, бо хто-то що-то йому должен, бо таке життя стало можливо через брата, через ближнього моє. Мене так життя покромсало, він мене підставив, і в мене, чи в кого-то, я думаю, можливо, тут нема таких, але якщо є. І в мене нема сили простити братові. А я хочу любити Бога. То я хочу сказати, якщо є тут такі, які хочуть любити Бога, а не простити братові, так не може бути. Должен і простити братові. Должен простити ближньому. Ну це дуже тяжко. Ну я хочу сказати, є Бог, який може дати сили, щоб ти простив. Який може дати тобі любові, щоб ти простив. Є Бог. Є Господь. Є кров Його. І Він віддав своє життя ради нас, щоб ми мали життя вічне. Він заплатив ціну життям, кров'ю заплатив. Він нас полюбив любов'ю вічною. Хай Господь благословив. І хай Господь допоможе. Я розкажу приклад, можливо, ще 5 хвилин. Я не люблю затягувати, але говорю, і мені приходить на пам'ять, щоб я розказав приклад. Я чув цей приклад, це було в Білорусі. І був такий случай, де одна сестра дуже страдала, бо її бив чоловік. Чоловік був майором, і він дуже її бив. А вона була християнкою, і вона дуже страдала від свого чоловіка. І одного разу на зібранні була молитва, і підходить до неї сосуд. Підходить до неї Господь і каже, якщо в тебе нема любові до свого чоловіка, попроси в мене, і я тобі дам любові. Отаке було її слово для тієї сестри, яка ходила в зібрання, але вона не любила свого чоловіка, бо чоловік крепко бив її, бо чоловік з неї крепко іздівався, бо чоловік, коли вона була в положенні, він каже, я
цього штунду виб'ю. Не буде штунди мене. І одного разу після цього зібрання вона роздумувала довгий час. І обично приводять чоловіка п'яного, ставляють у дверях, положення він. Я думаю, ви розумієте, що таке бути майором, де п'янство, де неправда, де беззаконня. Привели його в квартиру і оставили, і пішли. Він там впав. Вона підходить до його, бере його, тягне в спальну комнату, роздіває, ложить на кровать білу простинь, бере його одяг, отюжить, чистить, зложує все, як положено робить. Вранці він встає, дивиться, рубашка поотюжена, галстук почищений, все гарненько, туфлі начищені, все зложене. Він дивиться, а як так? А чого ти мене тут, каже, положила? Нічого, каже. Я вибачаюся, я наперед забіг. Трошки вибачаюся. І вона його положила, все зробила і лігла біля нього спати. І вона бере його руку і ложить собі на живіт. І каже, Господі, зроби так, дай мені такої любові до чоловіка, щоб ці руки більш не били мене по животі, не били мене більш по голові, а щоб ці руки благословляли плод чрева, щоб ці руки благословили це дитя, яке ти дав. І коли вранці він встає і дивиться, що все почищено, все гарно, да каже, на неї де? Який я був? Я ж прийшов грязний, а я на білий простині спав. Для чого ти мене тут положила? А вона каже, нічого, все добре, я почищу, я приберу. І почав Дух Святий робити роботу над цим майором. Він на слідуюче зібрання пішов покаятися. І Бог так зробив, що він те дитя благословляв, коли його дружина народила, він це дитя благословляв. І вже потім він свідчив. Я, каже, як подивлюсь на цього хлопця, якого я бив, якого я хотів вибити. Як я, каже, подивлюсь, я, каже, не можу втриматися. Я хочу звернутися до вас всіх, до нас всіх. Це робить любов. Це робить Бог. Чуєте? Це робить Бог. І якщо є на цьому місці такі, в яких нема любові до ближнього, на цьому місці є Господь, який може дати тобі любові, так як дав цій жінці, так як перемінив серце цього майора, так як цей майор брав дитя і благословляв, і він зараз служить Господу. Алілуя! Це робить Бог. Це робить любов. Це робить те, кого нема любові, і він звертається до Бога. Бог дає любов. Хай Бог благословить. Хай Бог поможе. Хай Бог укріпить кожне серце. Возлюбити Бога всім серцем, всією душею і всім розумом своїм. Найбільша заповідь. Якщо будеш любити Бога, полюбиш і ближнього, як самого себе. Хай Господь благословить. Ми будемо йти до молитви. Ми будемо схиляти наші коліна, чи вас нога. Ми встанемо на наші ноги і прославимо нашого Бога за це служіння. Амінь. За нужди помолимося, друзі. Брат Ерат, наш один онлайн служитель, його жінка лікарня лежить, сестра Ліда Лік. Ми також просили помолитися. Ми помолимося за це, потім, якщо є ще нужди, скажіть, ми будемо взивати. Якраз по темі «Несіть тігарі один одного і таким чином закон Христов». Ми будемо взивати, молитися один за одного, просити Божу милості. Якщо є, друзі, скажіть. Я можу моєго помолитися.
Добре, так. Іди на зустріч. За здоровим, я так само за здоровим батьків і так само за здоровим батьків, щоб вам все прийняли. Моя дружина і дочка будуть їхати завтра в дорогу, по-моєму, хай будуть благословити, тому що вже знаємо, коли зустріч вас, допоможе нам Бог. Добре? Ще? Прошу помолитись за приміщення для нашої церкви. Ой, це наша проблема. За приміщення мир на Україні, друзі, помолимося, це ежедневна наша молитва. Помолимося. Хто ще? Все сказали. Сьогодні час. Також брат говорив. Знаєте, Бог є любов. Бог так полюбив. Ми ще були грішниками. Тому, якщо чиїсь серце Бог касається, Дух Святой касається, не чекайте до останнього дня. Чуєте? Этот день може не настане. Це буде раптом, зненацька. Поэтому, якщо чиє серце розположено, вийдіть наперед, покайтесь перед Господом, ми помолимося і вручимо вашу долю Божої руки. Он сказав, ніхто не похитить з руки моєї, Божої руки місні. Є такі бажаючі? Якщо є, дайте знати, піднімите ваші руки, не соромитесь. Здесь не місце сорому, здесь місце прославити Господа і приймати Його милость. Під час молитви буде моє бажання, пройдіть, ми будемо молитися. Эти також сестра Оксана просила помолиться, ну вона каже, що у нього проблема здоров'я, помолимося. Давайте будемо взивати до Бога. Алілуя, слава тобі, Господи, хвала тобі, Отче, хвала тобі, слава тобі, слава тобі, алілуя, слава тобі, Отче, слава тобі, Отче, тобі, ми поклоняємося тобі, слава тебе, алілуя тобі. Ти Бог, ти наша надія, ти наше виховання, слава тобі, велич тобі, алілуя тобі, поклоняємося тобі, славим тебе, алілуя, ти сильний Бог, ти всемогутній Бог, алілуя, слава тобі, ми кличемо до тебе, Господи, ти знаєш все, бачиш, тобі є все відомо, всі проблеми, нужди несемо на руках молитви, Боже, благослови, почуй молитви, моління, Боже, і за дорогу благословить, подякує, Боже, прийми подяку, Господи, алілуя, алілуя, всі проблеми навіть ти, Господи, ми молені просимо, Боже, дай сили. Люблячий Бог, схилившись перед Твоїм святим лицем, ми, як найменші діти з народу Твого, Боже, славим і величаємо Тебе, алілуя Тобі. Слава тобі за цю можливість, яку ми мали, велич тобі. Ми поклоняємося тобі, і ми тебе славим і величаємо, Господі. Ну ти знаєш все, ти бачиш, Боже, скільки є проблем в народі твоєму, Боже, скільки є переживань, скільки є горя, Боже. Ти почуй молитви, ти почуй моління, Боже, ти яви милість, Боже. Ти знаєш, так заявляли, хто буде їхати в дорогу, поблагослови, Господь. Благослови в дорозі, Боже. Будь охороною, защитою, Господь. Ми кличемо до Тебе, Господі. Також, Господі, є нужди подяки, дякують Тобі, Боже, що Ти чуєш молитви. Алілуя, алілуя, слава Тобі. Також, Господі, ми кличемо до Тебе за нашу країну, Боже, де нема миру, де нема спокою, Боже, де лється кров, Боже, де багато горя, біди, Боже. Ми кличемо до Тебе, порятуй, помилуй. Зупини кровопролиття, зупини це беззаконня, Боже, дай їм мир України, Боже, дай їм мир України, Боже, ми схиляємося до Тебе, Боже, розпусти нас Твоїм божественним миром, по путям, по дорогам, по домам, храни нас, а Тобі хай буде честь і слава, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава на віки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь. Так. Дорогі братішні, можливо, є привіти, будь ласка, можете передати. Передаю привіт із Закарпаття, це є містечко Долина. Там віруючі, я передавала з вас. Дякуємо. Привіт із Мексики, одна дівіта. З Мексики. Mm-hmm. Франції Лімош. Принимаємо. З Новоукраїнки вітання. З Новоукраїнки принимаємо. Серку Святої Трійці. Привіт, також. Доброго пастиря. Доброго пастора також приймаємо. Також вчора, як я вже сказав, брата Нератом говорив, теж сказав, передай від нас щире християнське привіт. Передане привіт, ми щире дякуємо. І від нашої церкви, церкви відвага, передати. Просимо. Прошу всі зайняти свої місця. Займіть свої місця і слухайте об'явлення. По-перше, хочу дякувати Сім'ю Шрамович. Скажу, що його троєрний брат – це мій друг. І тепер він став другом. Надо же таке. Я, коли чув новоречиці, знаю, що це Шрамовичі. Коли говорять Шрамовичі, я знаю, що це новоречиці. От і Бог дав нам останні пару років, Бог благословив, а каже, він ще був в підвалі, що ніяк не можу думав, так і можу сказати. З Прокоп'юком Діми ще був. З ким? Діма Прокоп'юком. А, так, да, Діма. А, бачиш? А тоді, як він переїхав сюди з Київщини. А, бачиш, ну, освіжає пам'ять, не? Ну, ми дякуємо, сестра Марія, що в вашому полі завжди росло виноград. Виноград? Хай виноград теж росте. Ще буде виноград. Малина. А поруч виноград хай буде там, якщо у вас місце є, так хай буде. Діти завжди хай будуть, брат Сергій, помощники, молодці. Я коли не прийду, діти ходять, всі там ходять. Молодці, мені подобається, коли діти. І що цікаво, я питав Віталіка, кажу, ти будеш в селі чи в місті? Ні, каже, в селі. В селі. Зараз тікаю до села, ні? В селі, так? Але ще мені сказав по секрету, що хочу жениться. Ну, типу прийде час, ми тебе благословляємо, брат. Так що ти майбутній проповідник. Так що, ну, дивись, хай Бог благословить, я рад за тебе. Так що ми щиро дякуємо нашим друзям, але дивіться, майже половина людей нема. Я сам дивлюсь, не зрозумів, що так мало. Дощ іде. Ну, дощ хай себе йде, тоді ви всі отримаєте двойну порцію малини. Тоді ви скажете, слава Богу, що вони не прийшли. Не знаю, слава Богу, прийшли чи не прийшли, слава Богу, що ви прийшли. Не то, що слава Богу, що вони не прийшли. Слава Богу, що ви прийшли, кожен отримає подвійної порції малини, їсти не тут, а з собою. Щоб тут малину мене не розкидали. А зараз б'ю добровольне пожертва, брат Володимир, будь ласка. Так, значить, дивіться, друзі, у нас буде такий розпорядок. Брат Вадим збирає гроші, як мітер. А ми в це время зосередочимося. Наші сестри в главі там стані Долженкові, вони приносять малину бігом сюди, вже я час приніс Вадиму. Всім роздайте малини, всім по дві порції малини. После малини, как все отримали, значит, Мария и Тоня тоже подключают сестры, Максимчук, поручаешь им нести, послужить, раздавать булочек, сок, воды, чешок.
їх не малину будемо роздавати, а не наш, наші ці продукти. Чай і витікаючи. Ніхто нікуди не спішить, вже все, поздно. Вже прийшли сюди, значить, ви наш. Зараз акуратно, обережно встаємо. Судовий. Я сказав малину. Давай, да, хлопці беруть, снизу держать, хлопці. Давай, хлопці. Так, судой. Так, брат Тарас, бери малину, а ми вже пойдемо. Ну, бери ж малину, біжи. А, Володя куди пішов? А Володя куди пішов? Ты жди еще, пока это самое потом приходи. Хитрый какой-то. Скажешь, не слухаешь. А, Виталий, помоги, что ты это, даешь, что ты нести ящиков? Ты же крепкий. Давай. Все отримують по дві манини. По дві манини. Не вірно. Вадим, не ходіть перед камерою. Все добре. Так, хто не отримав, підніміть руки. А, добре. Ні, тут отримали хлопець, це не отримав, є я. Все не надо. Ти несе малину чи що? Я тебе не питаю. Ну все. Іди, Віталій, скажи, що ще штук принесе. Ще восем возьмеш. Восем штук. Так, давай. І Віталіку дві штуки оставили. Почекай. Оперативно, друзі, швидше, время нет. Віталіку дай, Віталіку передай. Задай нас, слухай, що я говорю. Ти переспрашиваєш, не можна так. Якщо сказав, зроби, що я сказав. Так, добре, проходимо далі, быстрее. Не будеш? Так, не будеш? Так, не будеш? Так,
А вам? Будемо без малини, нічого страшного. Є малини, що є. Що є? Там Іди розмі стаканчики роздавай, Максимчу. Іди Таня, роздавай, хай вона прийде. Там відкрите, закрите. Максимчу, ти чуєш, що я тут? Так, добре. Таня, не бегай. Самый конец и начинайте разговаривать, кто солодки, кто не солодки. Питайте. Так, друзья, дивиться. Ну, у нас, как говорится, мы еще терпение раздавали малины. Ну, так стало, что малина. Трохи получилось шум. Максимчук, не ходи туда. Кажи, не кажи. Эти люди все ходят идти перед камерой. Одерно я всех вас диму окремо, только не ходите перед камерой, люди дивятся. Дякую Богу, дякую еще раз, Семью Шрамович, Новорешиця. Благодарим Господа, что Бога расположили в сердце, и они благословили нас. Написано, благодаряши бедному дает земли Господи, и он воздаст за благодень его. Поэтому хай Бог благословит землю, хай Бог благословит имение, что мают, хай Васу благословится наш Бог. Дякую, что эти люди не стоят на стороне, а навпаки стараются допомогти мені. Хай Бог благословить. Добре, ще раз ми подивимося, люди смакують. Так, будь ласка. Так, роздає булочки. Так, добре, отримайте всім побулочки. Зараз, почекайте, ви ж спішите. Хай шум пройдет. Так, тепер прошу тишини, будь ласка. Я сказав тишини. Никто не говорит ничего. Брат Сергей, я знаю, что ты дали слово сестре Марии. Вообще, сестра Мария. Расскажи двух словах. Кто там? Давай, ты десяток. Кто? Муж думает, жена говорит. Давай, пришли говорить. За малину, что кто хочет прийти, помогти, рубить, зарубить или что там. А, да. Я кто бажає прийти собі на брати малини, будь ласка, безплатно даємо. Только сами выбирайте. Короче, они не умеют говорить. Дайте я скажу. Ну, давай. Дивиться, тут недалеко, село Новоукраїнка. Якщо ви хочете для себе, малини є багато, приходьте, робіть, забирайте себе і уходьте. Якщо хочете працювати, вони готові вам заплатити, щоб ви працювали, заробили себе пару гривень. Якщо ви хочете просто благотворити, також можете прийти, допомогти, працювати. І бачите, понеділок нам треба роздавати. Кстати, хто ще не отримав малини взагалі, крім цього дня? Чайка. Чайка. Хто з чайки тут? О, ви ще там отримаєте по одному стаканчику, бачите? Остальні всі отримали вже двойною, тройною вже. Некоторі вже їли, наїлися. Так что, если желаешь есть, просто жаль, что сегодня мало людей пришли, ну, ничего. У кого-то есть желание, скажи, понедельник я маю ехать туда, забрать малину. Я мог бы вас завести, оставить там, и оставайтесь там, хай вас Бог благословит. Я буду ехать в понедельник в 9 утра. Что вторник? Вторник?
ви самі будете добра, це нова українка. Ну то так, але вони теж не знають, куди. Кожен день нова українка, ви телефонами поміняєтесь. Телефони візьміть. Візьміть, поміняєтесь. Ну адреса хоч би трошки. Адресу, адресу. Телефони міняйтеся, і нову українки бачите, вони вас заберуть. Все зрозуміло. Так, всі отримали булочки, каву, чай, капітали. Що ти без нічого? Де твої кава? Так прямо? Двойної порції можна брати. У нас добавки є, де вас? Так, хто хоче добавку береть? Так, друзі, добре, а ми з... Тудой я скажу. Кажи, не слухайте. Друзі, добре, на чому ми закінчили нашу пряму трансляцію? Ну чого ви сюди ходите? Ну, не знаю. Кажу, стою і кажу, не ходіть, не, та не хочуть перед камери. Хто хоче перед камерами? Так. Де ваша юбка? Борше, я так не віде, що ви... Я сказав, Борше, старайтесь так. Це не повага до Бога, до нас, до всіх. Оля. Я поняв. Ну, сказав би, я б мені зробив. Короче, добре. Бо спортсменки не можна знаходитися в роді. Друзі, добре. А чому ми закінчимо нашу трансляцію? Прошу, підписуйтесь, не забувайте. Ми будемо разом. Хай вас Бог благословить. Дуже ясно. В вашому житті все буде прекрасно. На чому закінчимо нашу трансляцію? Це була служенка Відвага. І я був з вами знову гостем, пастор Цей Відвага. Мені поміг сьогодні операторська служба Тетяна Юрівна. Шу. Все, з миром Божим, допоможемо вам. Пока.